Привіт! Сьогодні готуємо салат «Принц». Відварену свинину розбираємо на волокна. Перчимо, солимо. І заправляємо домашнім майонезом. Щільненько викладаємо в кільце. Чотири маринованих огірка нарізаємо соломкою. Додаємо один зубчик чеснику. Перемішуємо і даємо рідині стекти. Це потрібно для того, щоб салат потім не поплив. Можна огірки вижати за допомогою сітечка, але швидше буде руками. Викладаємо зверху на м'ясо і трішки розрівнюємо. Чотири зварених курячих яйця натираємо на дрібній терці прямо на салат. Також робимо майонезну сіточку. І трошки присалюємо. Тепер шар твердого сиру. Також трішки утрамбовуємо виделкою. Знову додаємо майонез. І зверху будемо посипати подрібненими горіхами. До речі, цей салат гарний ще тим, що не треба чекати, доки він настоїться. Його можна смакувати прямо одразу. Акуратно розкриваємо кільце і знімаємо. Подивіться, який красунчик. В цьому салаті інгредієнти підібрані настільки вдало, що його дуже важко зіпсувати. Якщо відео сподобалось, не забудь поставити вподобайку і написати коментар. Па-па!